Шановні депутати всіх рівнів, посадові особи органів місцевого самоврядування, гості запрошені. Шлемо найщиріші вітання всім представникам органів місцевого самоврядування, депутатам і виборцям всієї громади, які вболівають за проблеми рідного міста і сіл району, дбають про їх розквіт і процвітання. Вам випала доля працювати у нелегкий період державостворення та утвердження правової демократичної держави, пріоритетом для якої є насамперед інтереси громадян. Незважаючи на події на Сході, ви успішно реалізуєте заходи з децентралізації влади, берете на себе нові повноваження, розпоряджаєтеся додатковими грошовими ресурсами, які передаються на місцевий рівень. Місцеве самоврядування є основою громадського суспільства, вираженим ініціативи людей, дієвим інструментом вирішення не лише регіональних, а й загальнодержавних завдань. І саме завдяки злагодженій роботі представницької і виконавчої гілок влади, тісному співробітництву з територіальною громадою, вам дійсно вдається не лише вирішувати чимало непростих питань у житті нашого району, а й реалізовувати багато перспективних планів та задумів. І сьогодні у нашому залі на своїй урочистості зібралися саме ті люди, кому долею і волею народу випало право вирішувати через місцеве самоврядування найважливіші проблеми сьогодення. Серед нас люди різного віку, різних професій і уподобань, різних поглядів. Але все це при поєднанні дає можливість вирішувати багато проблем, приймати правильні рішення на користь жителів Кам'янщини і держави. І в цей святковий день ми бажаємо всім працівникам органів місцевого самоврядування міцного здоров'я, щастя, добробуту, миру і злагоди, благополуччя населення, виборців та успіхів у подальшому зміцненні місцевого самоврядування в ім'я розвитку нашої батьківщини – України! Зі святом вас! З Днем місцевого самоврядування! Урочистості з нагоди Дня місцевого самоврядування оголошуються відкритими. Шановні працівники органів місцевого самоврядування, депутати, голови рад, депутати попередніх скликань, всі присутні в цьому святковому залі. В знак шани, поваги, визнання вашої праці прийміть ці квіти від районної ради та районної державної адміністрації.
Для вітального слова та вручення грамот на сцену запрошується голова Кам'янської районної ради Сундуков Сергій Олександрович. Шановні депутати місцевих рад, працівники органів місцевого самоврядування Кам'янщини, щиросердечно вітаю вас з професійним святом – Днем місцевого самоврядування. Ми обрані людьми, які довірили нам представляти і захищати законні інтереси. Тому зобов'язані повсякчас дбати про забезпечення соціально-економічних та культурних потреб територіальних громад, про добробут кожного мешканця нашого району. І сьогодні, в непростий для всього українського народу час, саме органи місцевого самоврядування – повинні виконувати волю громад та спільно відстоювати їхнє прагнення жити у цивілізованій, заможній та безпечній державі. Шановні колеги, сьогодні у цій залі зібралися ті, чиєю наполегливою працею, волею, енергією, професіоналізмом створюється історія місцевого самоврядування Кам'янщини. Ви щодня в гущі людського буття, покладаючи на свої плечі важкий тягар непростого діалогу з людьми. Це ваше свято. Це свято всіх громадян, яким близька ідея громадянського суспільства. Це свято людей, яких обирає суспільство. Це свято гілки влади, котра найбільше наближена до наших громадян. За результатами вашої роботи люди формують думку про роботу влади в цілому. Сьогодні слова вдячності за сумлінну працю, мудру життєву позицію хочу висловити всім депутатам місцевих рад. Зокрема, нагода подякувати депутатам обласної ради і народному депутату України за те, що відстоювали і захищали інтереси району, особливо при формуванні бюджету, плануванні субвенцій з державного та обласного бюджету, допомагали вирішувати інші проблеми нашого краю. Хочу подякувати головам міської, сільських рад та членам виконкомів, що вносять посильний вклад у нашу загальну справу. Збереження традицій – це святий обов'язок кожного народу. Якщо не знати минулого, неможливо зрозуміти істинний сенс і сучасного, і мету майбутнього. Сьогодні не можна уявити собі історію самоврядування без людей, які захищали права територіальних громад на посадах голів райвиконкому. Серед них Маслінікова Галина Іванівна, Чубань Юрій Миколайович, Алілуйко Микола Петрович, Жарун Станіслав Никифорович, Холявко Олександр Степанович, Савов Віталій Пилипович, Татаринов Михайло Васильович. А з 1991 року їхні традиції продовжували тільки уже на посаді голови районної ради Дудник Геннадій Іванович, Швець Іван Миколайович, Таран Юрій Миколайович, Морозов Сергій Анатолійович. Усі вони своєю щоденною працею вносили золоті сторінки в літопис Кам'янщини. Але історія – це не лише події минулих віків, це й інші сучасники у місті і селах району. В усі часи найбільшим скарбом Кам'янщини були, є і завжди будуть наші талановиті, мудрі, роботящі люди. Тож на завершення дозвольте від усього серця побажати усім, хто працює на благо територіальної громади, відстоює її потреби та інтереси, містом здоров'я, щастя і непохитної віри у щасливе майбутнє рідної Кам'янщини. Нехай день 7 грудня об'єднає нас у спільному прагненні зробити наше місто, села і всю країну щасливими і багатими. Нехай цей урочистий день додасть усім вам сил і наснаги на добрі справи, впевненості в майбутньому нашої держави, порозуміння і єдності задля добра і благополуччя українського народу. Щастя вам, добробуту, всіляких земних гараздів. Дякуємо вам. Для вручення нагород на сцену запрошується депутат районної ради, голова постійної комісії Василенко Тетяна Марківна. Грамотою Черкаської обласної ради нагороджується за сумлінну працю, вагомий внесок у соціально-економічний розвиток району та з нагоди Дня місцевого самоврядування нагороджується Сундуков Сергій Олександрович, голова Кам'янської районної ради. Маючи таку нагоду, хочу від всього серця привітати нашого Сергія Олександровича з такою шанованою і дуже приємною відзнакою. Хотіла б сказати, це самовіддана праця, це професіоналізм, це стремління, це перемога всіх нас, а особливо Сергія Олександровича. Щастя вам, добра, наснаги професіоналізму. І нехай всі нагоразди залишаються позаду, а в цей святковий день від усього депутатського корпусу я вітаю вас. Такою ж грамотою нагороджується Бащенко Марина Майданівна, Радиванівський сільський голова.
Спасибо, Таня Марковна. За високий професіоналізм, активну депутатську діяльність та з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування нагороджується Тамко Костянтин Миколайович, депутат Кам'янської районної ради, головний лікар Кам'янської центральної районної лікарні. Такою ж грамотою нагороджується Лісовий Андрій Андрійович, депутат Кам'янської районної ради. Ну, Лісового Андрія Андрійовича немає, але нагорода знайде свого героя, він сьогодні хворіє. Ну, надіємося на його виздоровлення і будемо молитися Богу, щоб він дійсно ще жив довго і довго. Дякую. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня місцевого самоврядування нагороджується Монзуль Жанна Володимирівна, головний спеціаліст з питань організованого забезпечення діяльності ради, постійних комісій, зв'язків з органами місцевого самоврядування та районною державною адміністрацією Кам'янської районної ради. Грамотою Кам'янської районної ради. За сумлінну працю, спрямовану на соціально-економічний розвиток села та з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування нагороджується Бражник Вікторія Анатоліївна, Вербівський сільський голова. Такою ж грамотою нагороджується Борисенко Надія Іванівна, Катеринівський сільський голова. Плужник Тарас Анатолійович, Жаботинський сільський голова. Такою ж грамотою нагороджується Дяченко Валентина Порфирівна, Райгородський сільський голова. За багаторічну сумлінну працю в органах місцевого самоврядування та з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування нагороджується Висоцька Ірина Миколаївна, секретар Грушківської сільської ради. Такою ж грамотою нагороджується Римар Наталя Миколаївна, секретар Лузанівської сільської ради. Грамотою районної ради за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток агропромислового комплексу району, активну депутатську діяльність та з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування нагороджується
Тетюра Людмила Миколаївна, депутат Кам'янської районної ради, директор СТОВ «Світанок» села Лебедівка. За багаторічну сумлінну працю, активну участь у громадському житті району та з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування нагороджується Верес Віталій Терентійович, депутат Кам'янської районної ради. Такою ж грамотою нагороджується Проценко Віктор Якович, депутат Кам'янської районної ради. Забой Надія Антонівна, депутат Кам'янської районної ради. За багаторічну сумлінну працю, активну громадську діяльність та з нагоди Дня місцевого самоврядування грамотою нагороджується Висоцький Анатолій Семенович, директор РКП «Кам'янський водоканал». Вручити подяку Кам'янської районної ради за розвиток фізичної культури і спорту в районі, активну громадську діяльність та з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування нагороджується Конверцев Аркадій Григорович, директор КП фізкультно-оздоровчого спортивного комплексу «Атлант» Кам'янської районної ради. Дякуємо вам, Сергій Олександрович. Всім дякую, зі святом вас їх. Ми приєднуємося до щирих вітань. І в дарунок для вас звучить ця пісня. Зустрічайте, співає Яна Магда.
А зараз, дорогі друзі, поринемо з вами у 1990 рік. Саме того року, 7 грудня, Верховна Рада України прийняла закон України про місцеві ради народних депутатів Української Радянської Соціалістичної Республіки та місцеве самоврядування. Тож з того часу день 7 грудня став професійним святом для всіх, хто трудився в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, хто представляє багатотисячний загін народних обранців. Це свято – давня слов'янська і давньоруська традиція, яка бере свій початок з часів Київської Русі. Це вибір вільних громадян, які довіряють обраним ними представникам і наділяють їх владними повноваженнями. І вже у 1997 році Верховна Рада України ратифікувала хартію, яка таким чином стала частиною національного законодавства. І цей правовий акт максимально наблизив поняття місцевого самоврядування до вимог Європейської хартії про місцеве самоврядування, визначивши його право і реальну здатність територіальної громади самостійно вирішувати питання місцевого значення. Зі святом вас вітає помічник-консультант народного депутата України Рудика Сергія Ярославовича Шрамко Лілія Сергіївна. Доброго дня, шановні друзі! Дозвольте мені від свого імені, від імені народного депутата Сергія Рудика привітати вас сьогоднішнім святом. Це свято всіх присутніх в цьому залі, свято депутатів усіх рівнів, свято працівників органів місцевого самоврядування, а також всіх тих, хто небайдужий до розвитку і розквіту свого рідного міста, свого рідного краю і нашої неньки України. Користуючись нагодою, хочу ще раз підтвердити свої слова запрошення від імені Сергія Ярославовича, новообраних депутатів територіальної громади, до Верховної Ради на екскурсію. В ході робочих зустрічей було домовлено, що остаточна дата, коли вони поїдуть, це 14 грудня 2017 року. Довелося перепросити Сергію Ярославовичу декількох своїх колег, тому що зараз чомусь грудень, такий місяць, коли всі хочуть побувати у Верховній Раді на екскурсії і війшли в становище, і тому вас чекають, шановні новообрані депутати Кам'янської громади, 14 грудня о 10:30 у Верховній Раді України. Ви побуваєте на екскурсії у Верховній Раді України, на засіданні бюджетного комітету, членом якого є Сергій Ярославович. Також хотілося б сказати, що будь-яке рішення, яке б ви не приймали сьогодні чи в подальшому, воно ніколи не вплине на відношення Сергія Ярославовича до розвитку нашого району. Як допомагав він, так і допомагатиме. За час його каденції було реалізовано близько 20 проєктів на загальну суму 12 мільйонів гривень. Як ви бачите, було зроблено дуже багато. Це і площа Героїв Небесної Сотні в місті Кам'янці, це й заміна теплоощадних вікон по всіх загальноосвітніх школах Кам'янського району. Нині робиться заміна теплоощадних вікон по будинках, багатоповерхівках в центрі міста, місць загального користування. І таких справ дуже багато. Це і два міні-футбольних майданчиків «Штучна трава» у місті збудованих. На черзі такий ж самий спортивний майданчик в село Жаботино. Це і дитячі та спортивні майданчики по селах. Тому можна зробити такий висновок, що спільна співпраця керівників органів місцевого самоврядування, депутатів місцевих рад і народного депутата дає великі плідні результати. Я надіюся, що і в дальнішому також ця співпраця буде невичерпною. А також від Сергія Ярославовича і від себе хочу побажати вам наснаги, творчості, снаги в досягненні нових цілей і результатів, благополуччя в ваших сім'ях, достатку, щоб над вашими головами все ж таки було мирне небо. І ми будемо намагатися дійти до того, щоб швидше завершилася війна на Сході. І ми з вами зажили у мирній, хорошій, квітучій нашій Україні. Дякую за увагу.
Дякуємо вам за вітання, запрошуємо вас на почесне місце в святковій залі. Ну а для вас співає Андрій Троян. Зустрічайте! Андрій Троян! На сцені група сучасного спортивного танцю «Шторм». Вітаємо! Tell me I'm the next guy. Back gang got it tatted by my left eye. Chain gang over here, no neckties. But you know I'm all about the business from beginning to the end. And never simping, never slipping, sipping P-A-T-R-O to the end. And if I'm in the building, know it's complaints from the tenants in the rep. You call anyone you want, I'ma kill them all better on it.
just be real. Yeah, let's just be honest. Let's just be real. Let's just be honest. We all know the deal. So let's just be honest. Let's just be real. Real. Slow down, back, back. It's enough to go around back, back. Been drinking like you're thirsty. How you make it to my section in the first place? Nah, I ain't tripping, shit is not enough. They say it ain't tricking if you got it. Bitch, I'm a boss like Gotti. Rock time for it and I still pop my. Roll up, good Cali, la-di-da-di. It's just me and all my homies at your door like the shiny. Feel like can't nobody stop me. I'm a hot. In the bitch that I'm with, no, she hot. Pull up in the hot wheels, ball and get your hot, sir. If you got a problem, hotline 911, but we'll never call the cops. For real, you call anyone you want. I'ma kill them all better on. See, we the only ones that stunt now. Let's just be real. Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest. Let's just be real. Let's just be honest. Непрості проблеми сьогодення вирішує і наша міська рада. Саме від цілеспрямованості у її роботі залежить соціально-економічний розвиток нашого міста, добробут наших кам'янчан. Останнім часом всі помітили зміни на краще у благоустрої міста Кам'янка. Тож, до слова запрошується секретар міської ради Плєшкань Андрій Миколайович. Доброго здоров'я, шановні депутати всіх рівнів, гості та запрошені в цьому залі. Від міської об'єднаної територіальної громади щиро вітаю всі сільські ради, всіх працівників від імені та за дорученням міського голови та депутатів міської ради, які приєднуються також до цього привітання. Ви ж всі знають, які проблеми лежать на сьогодні на наших плечах, але ми переконані та впевнені, що спільно, разом ми зможемо подолати всі негаразди, які відбуваються у нашій державі. Спільно з вами ми є сила, яка непоборна, яка може вирішувати всі покладені на нас завдання. І цей день, 7 грудня, це професійне свято кожного з нас, які, ну, переважна більшість, яких присутніх в цьому залі, які знають, як щодня проблеми від громадян, які приходять своїми проблемами. Ми не боїмося, беремо на себе відповідальність і готові вирішувати ці всі їхні проблеми людей. Тож дозвольте від імені міського голови, депутатського корпусу, міської ради всім вам побажати міцного, крепкого здоров'я, вам в першу чергу особисто, всім вашим родинам, сімейного затишку вам, тепла, благополуччя. Нехай Божа ласка і благословіння оселяться в будинку кожного з вас і будуть надійними супутниками на все подальше ваше життя. Також міцної твердої землі під ногами та мирного блакитного неба над головою. Щиро дякую, слава вам і слава Україні! Дякую. Ну і по традиції є, ми всі спільно працюємо міською радою. Так, як сьогодні в нас вже об'єднана громада, новий депутатський корпус, який також не стоїть осторонь проблем, які виникають на нашій території і також на території району, ми не відмовляємося, допомагаємо людям, йдемо на зустріч і в майбутньому будемо продовжувати ці традиції. І ми хочемо від імені міського голови привітати, ну, не кращих, а тих, хто заслужив
ці подяки. А ці подяки – це робота кожного депутата і кожного члена виконавчого комітету міської ради. Тож, дозвольте від імені міського голови нагородити грамотою міської ради, нагороджується Березій Віктор Володимирович, голова постійної комісії земельних питань, за вагомий внесок у розвиток місцевого самоврядування, плідну співпрацю у покращенні добробуту громадян та з нагоди Дня працівників місцевого самоврядування. Грамотою міської ради нагороджується Коваленко Людмила Борисівна, голова постійної комісії з питань бюджету міської ради, за вагомий внесок у розвиток місцевого самоврядування, плідну співпрацю у покращенні добробуту громадян нашого міста та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Грамотою міської ради нагороджується Водоп'янов Сергій Олексійович, член виконавчого комітету міської ради, за вагомий внесок у розвиток місцевого самоврядування, плідну співпрацю у покращенні добробуту громадян нашого міста та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Грамотою міської ради нагороджується Дігтяренко Євдокія Митрофанівна, член виконавчого комітету міської ради, за вагомий внесок у розвиток місцевого самоврядування, плідну співпрацю у покращенні добробуту громадян міста та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Запрошую, Євдокія Митрофанівна. Ще раз цим присутнім в залі бажаю міцного здоров'я, щиро вдячний, миру, злагоди, добра в ваших родинах та сім'ях. Дякую. Дякуємо, Андрій Миколаївич. Запрошуємо вас на почесне місце. Для вас співає Тетяна Юрченко та Олександр Восковойник. Сини самотньо в осінь вернувся ти і все побачив і зрозумів. Печальна казка щасливих днів. І кожен вийде за свій поріг. Три дороги зі ста доріг, одна в розлуку, друга в любов, остання та, що не знайшов. Дощі холодні, солодко пахне
моїм. Палає листя, любов сія, погасла пісня. Тетяна Юрченко та Олександр Воскобойник. Нашу програму продовжують самоцвіти. Зустрічайте! Раннім ранком на світанку вже зійшла роса. Заплітала русу косу дівчина краса. Зацвітала буйним цвітом росяна земля. Де ти, милий, мій коханий, доленько моя? Де ти, милий, мій коханий, доленько моя? Посміхнулись очі сині, мов сама весна. Залунала понад гаєм пісня чарівна. Заспівало синє небо, сонце золоте. Про кохання, про дівоче, що її знайде. Дівоче, що її знайде. Дівчина веселка, дівчина краса, гарна, наче літня, ранішня роса. Мов весела пісня, мов ясна сльоза. Дівчина веселка, дівчина краса, дівчина веселка, дівчина краса.
краса, мов весела пісня, мов ясна сльоза. У нашому залі сьогодні присутні депутати, сільські голови, секретарі сільських рад, які перебувають в органах місцевого самоврядування лише перше скликання. І поряд з ними люди, які мають великий досвід роботи. Ви, як завжди, з вдячністю переймайте їх досвід, мудрість і вміння спілкуватися з людьми, бо вам дійсно небайдужа доля свого краю, свого рідного села. І саме ви знаєте, як добро і славно там жити, і не тільки любо, а й складно. І, напевне, ви здогадалися, що це наші сільські голови та депутати сільських рад, представники територіальних громад базового рівня. І від їх імені слово має Лузанівський сільський голова Миколаєнко Сергій Ігорович. Будь ласка, вам слово. Доброго дня, шановні присутні. Радий вас всіх вітати із сьогоднішнім святом. Адже це свято, так і його називається, що органів місцевого самоврядування. Хочеться, перш за все, подякувати всім присутнім сільським головам, бившим сільським головам, які працювали раніше, депутатам всіх рівнів і рад, колишнім головам районної ради, які також стояли пліч-о-пліч сільськими головами у вирішенні всіх проблемних питань, які стосувалися сільських територій. Шановні працівники органів місцевого самоврядування, шановні депутати, прийміть щирі сердечні вітання з нагоди Державного свята Дня місцевого самоврядування. Майбутнє нашої держави неможливе без розвитку місцевого самоврядування. Самоврядні органи в демократичному суспільстві є важливим інструментом реального народовладдя та засобом реалізації інтересів територіальної громади. Тож нехай День місцевого самоврядування об'єднує нас у спільному прагненні зробити наші села і всю Україну щасливими і багатими. Ваша неполеглива і самовіддана праця, високий професіоналізм і компетентність, відповідальність та активна громадська позиція є гідним внеском у розвиток розбудови нашої держави. Бажаю мужності, нових здобутків у вашій нелегкій і відповідальній праці, міцного здоров'я, щастя, родинного благополуччя та здійснення всіх ваших життєвих планів і сподівань. Дякую за увагу. Дякуємо вам за привітання, запрошуємо в зал на почесне місце. А нашу програму продовжує Марина Нечипоренко. Зустрічайте! Летіла, летіла зозуленька, та й спитала тихо мою неньку, чом саду калинонька похилила. Молода дівчинонька зашурилась, чом саду калинонька похилилась. Молода дівчинонька зашурилась. Летіла зозуленька та й пристала, напилась водиченьки та й спитала, чом дівоче серденько має крила, а козаче серденько наче крига. Чом дівоче серденько має крила, а козаче серденько наче крига. Зозуленька та й спинила,
покидає. Споришем доріженька заростає, бо козак дівчиноньку покидає. Летіла, летіла зозуленька, та й зламала гілочку молоденьку. Покотило сонечко небокраєм, затужила дівчина молодая. Покотило сонечко небокраєм, затужила дівчина молодая. Марина Нечипуренко. На сцені народний аматорський ансамбль «Калина» Грушківського сільського будинку культури. Засніва
Народний аматорський ансамбль «Калина». Нашу програму продовжує «Самоцвіти». Косив батько, косив я, та й викосив солов'я. Соловей у саду, чок-та-чок, канареєчка. Роман косить, Анка в'яже, Катерина загріба. Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю гриця, гриць на конику вертиться, грицю шапка до лиця, люблю гриця молодця. Посилала мене мати до криниці воду брати. Соловей у саду чок-та-чок, канареєчка. Роман косить, Анка в'яже, Катерина загріба. Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю гриця, гриць на конику вертиться, грицю шапка до лиця, люблю гриця молодця. Зустрілася з Іванком, та й простояла до ранку. Соловей у саду чок-та-чок, канареєчка. Роман косить, Анка в'яже, Катерина загріба. Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю гриця, гриць на конику вертиться, грицю шапка до лиця, люблю гриця молодця. Взяв на гайку, не стояла, щоб до ранку. Соловей у саду, чох-та-чох, канареєчка. Роман косить, Анка в'яже, Катерина загріба. Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю гриця, гриць на конику вертиться, грицю шапка до лиця, люблю гриця молодця. Ой, мама, люблю гриця, гриць на конику вертиться, грицю шапка до лиця, люблю гриця молодця. Танцювальний колектив «Самоцвіти» вашої області. Нашу програму продовжує Віка Васюра. Зустрічайте! Виростала я на Україні, виростала, де грони в калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина. Це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина.
ліси, поля, гори, полонини рідна ти моя, Україна. В нас полосяться жито, пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічає гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини рідна, ти моя Україна. Тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини рідна, ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини рідна, ти моя Україна. На сцену запрошується соліст Лебедівського сільського будинку культури Микола Матірний. Вітаю. Нас, друзі, і власне сумління, і земнеє тяжіння, де родився і зріс. Пам'ятаймо лише, домовина немає кишень, і життя не повторить ніхто з нас на біс. Пам'ятаймо лише, домовина немає кишень, і життя не повторить ніхто з нас на біс. Не будуй своє щастя, сховавши за браму, добро й милосердя творити спіши. Не буває дороги, дороги до храму, якщо храму немає, немає душі. Не буває дороги, дороги до храму, якщо храму немає, немає душі. Освятися любов'ю, освятися зорею, доторкнися душею і світання й беріс.
не оскверни літа, не спливи, як вода без сліда. Бо життя не повторить ніхто з нас на біс. Не оскверни літа, не спливи, як вода без сліда. Бо життя не повторить ніхто з нас на біс. Не будуй своє щастя, сховавши за браму добро й милосердя, творити спіши. Не буває дороги, дороги до храму, якщо храму немає, немає в душі. Не буває дороги, дороги до храму, якщо храму немає, немає в душі. Друзі і власне сумління, і земне тяжіння, де родився і зріс. Пам'ятаймо лише, домовина немає кишень, і життя не повторить ніхто з нас на біс. Пам'ятаймо лише, домовина немає кишень, і життя не повторить ніхто з нас на біс. Дякую, щиро дякую. Дякую. Дорогі друзі, ми хочемо запросити на цю сцену для привітання ще одного чоловіка. Запрошуємо на сцену з привітальним словом головного лікаря, депутата районної ради Тамка Костянтина Миколайовича. Будь ласка, вам слово. Присутні, ну, я, мабуть, трошки не з привітальним словом, хоча я всіх вас вітаю і підтримую ті слова, які були сказані депутатами всіх рівнів, керівниками всіх рівнів, що тільки разом ми зможемо, згуртувавши всі наші зусилля, подбати про нашу Кам'янщину і зробити так, щоб тут було добре. Знаєте, я тримаю в руках грамоту обласної ради, дійсно, це, ну, за чотирьохразову каденцію, я вважаю, що це, ну, така, може, ще не зовсім я заслужив як депутат районної ради таку нагороду, але я не відчуваю морального задоволення. І зараз вам скажу чому. Ви, мабуть, знаєте цю ситуацію, і зараз я тут стою, а мої колеги в Телепину, в амбулаторії, мерзнуть. І мерзнуть вони вже там 2.5 місяці. Не зрозуміло, з яких причин. Незрозуміло. Ну, причини ясні. Колись головний лікар, може ви теж пам'ятаєте, не пустив газову службу на територію лікарні, щоб перекрили там газ, то вони тепер, як уже так сказано, відмістку цього не включають газ в Телепину. Просто мерзнуть люди, просто не говорячи вже про ті вакцинації, які повинні робити дітям, про той пункт швидкої допомоги, який там знаходиться цілодобовий. І, знаєте, я вперше
стикнувся з такою ситуацією в безвихіді. Знає про це обласне керівництво, знає про це Кабінет міністрів, знає про це все телебачення. Ну, сидить отака, ну, не людина, скажімо, тут в експлуатації плазового господарства, тварюка, я не боюсь цього слова. І він дивиться, каже, а ви знаєте, за минулий рік 7 гривень там ви остались винні. І ми не включимо, поки ви їх не заплатите. Я сам особисто їздив в казначейство, щоб працювати ці рахунки. Сьогодні зранку до нього заходять, він каже, а ми подивимося, ми ще там за якісь останні роки. Справа не в тому. Справа в тому, що, повірте мені, ну, я вперше за 19 років, як я очолюю заклад охорони здоров'я району, я не знаю, що мені робить. Ну, я не знаю, що мені робить. Я знаю, що мені робить. Тільки він включає, тільки я заходжу в магнітофон, і там охрана дивиться, щоб, ну, і прокуратура, і всі на світі. Так і ждуть, що там щось скаже або щось зробить. Провокують. Я вас прошу, я вас всіх прошу. Всіх депутатів різних рівень, сільських рад, виконавчі комітети. Ну, давайте по закінченню цього чудового заходу підійдемо всі разом туди і послухаємо, що скаже цей горе-керівник. Якщо нічого не скаже, ну, поможете мені його винести разом з креслом на вулицю і вивезти в телепино і посадити в одну холодну кімнату. Дякую. Дякуємо вам. Дійсно, це проблема дуже серйозна, але... Сьогодні свято, я думаю, зараз, на даний момент, не будемо цим перейматися, так? Продовжуємо далі святкувати. Отже, дорогі друзі, ось і підходить до завершення наше свято. Хай же ніколи не покидає вас віра, надія та любов. Нехай ваша професійність та досвід, а також творче ставлення до виконання своїх обов'язків сприяють розбудові та розвитку нашої держави. І хай цей святковий день додасть усім вам натхнення і наполегливості у справах подальшого розвитку територіальних громад, відродженню міста та сил та сіл Кам'янського району, зміцнення авторитету нашої держави в європейській спільноті і в усьому демократичному світі. Міцного вам здоров'я, щастя, наснаги і непохитної віри у щасливе майбутнє рідного краю. Зі святом вас, з Днем місцевого самоврядування. На Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю. Якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто. Це я, Україна, це ти, Україна, це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є вся країна. Україна, це я, Україна, це ти. Це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає. Що співає пісні. Україна, це я, Україна, це ти, Україна, це ми, Україна.
країна, дивний спіль солов'я, в білих квітах сади, чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми. Україна, це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є вся країна. Україна, це я, Україна, це ти, Україна, це ми. Зі святом вас вітала учасниця всеукраїнських конкурсів Каріна Бандура. Урочистості та святковий концерт з нагоди Дня місцевого самоврядування закінчено. Друзі, ми дякуємо вам за увагу, бажаємо гарного настрою впродовж цього дня. І ось ще буквально... Шановні друзі, від нас дорослих, цим нашим юним даруванням, такі солодощі, побажаємо, щоб в них життя було дійсно солодке, щасливе, і побажаємо їм творчих здобутків, щоб вони радували не тільки нашу Кам'янщину, а весь світ своїми цими танцями, своїми запальними цими... Теж тим, чим ми сьогодні насолоджувалися. Танцювальний колектив «Самоцвіти», керівник Галина Одут. Все, дякуємо, зі святом вас. Хай щастить, бережіть Україну, бо вона в нас одна. На все добре, до нових зустрічей.